на КамАЗ! Что такое, блядь? Блэр, вам. Вам как Блэр. О, Браун. Нацик, нацик, хаш вигрузився. Бачить мірок, бачить мірок, красавчики. Ви уїбали стріла, два РПГшника, блядь, пацани. Давайте вривайтесь в окопи, вам почуть, блядь. До, блядь, самого окопа, блядь, 50 метрів у вас буде справа окопа. Покарш. Плюс, плюс. Рух двойками. Плюс. Білка, гриль. Давайте. Метрів. 100 метрів. Що? Я вперед до коди. Плюс, давай. Да.
Нацик, нацик. Нацик, нацик, дай інформацію по ворожій піхоті. Давай, німець, давай, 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 щоб пацани нормально зайшли в окно. Рух, рух, противник відступає, відступає, рух! Білка! Рух вперед! Почекає, мальчик. Пустий! На зв'язку, на зв'язку! Рухайтесь вперед, вперед рухається! Шукаю укриття, куди? За дерево давай! Оце! Прикриєш? Так! Да. Противник відходить, давай! Вперед! Рупа, рух вперед, рух вперед! Рупа, рух вперед, рух вперед! Вперед, блядь! Плюс, плюс, принял. Немец, немец, давай вперед, немец! Крыло! Вперед! Плюс, подожди! Вперед, блядь! Белка вперед! Група, група, рухайтесь вперед, вперед! Займаємо окоп противника, займаємо окоп противника! Займаємо окоп противника! Ситуація, як прийняв? Нацик, нацик, ворожий окоп вже вільний! Перший окоп вже, блядь, окоп! Рух вперед, займаємо окоп противника. Займаємо окоп противника. Рух вперед! Галівод! Грифон! Грифон! Вперед!